Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.